Дорогі діти, усім привіт! Ми дуже раді бачити вас в стінах школи знову. Хотілося б, аби ви сіли за парти і ми далі продовжили навчати таких талановитих, добрих, таких обов'язкових, сердечних дітей. Ви запам'яталися для нас на все життя. Тому що, коли ми говоримо про випуски, повірте, кожен випуск – це є наші діти. Ми кожен випуск любимо як своїх рідних дітей, але все згадуємо, але які то були класи, але які то були діти, але як то було цікаво проводити уроки. Дуже приємно, що ви не забуваєте, що ви прийшли знову вже в стіни нашого ліцею, бо ми вже тепер ліцей номер 3. Сподіваюсь, років через 5 вже прийдете в якусь гімназію номер 3. Ми так якось перейменовуємося. Дуже раді вас бачити. Думаємо, ви зараз поділитесь з нами своїми враженнями. Нас просто емоції переповнюють. Тож ви – це наше життя, розумієте? Це не минуле. Це життя вчителя. Це те, що ніколи не старіє, ніколи не забувається, а завжди хвилює. Ви – це наші емоції і ви – це наше тепло. І коли ми бачимо вас на вулиці, ну так, якби побачив свою дитину. Це, мабуть, вам… Можливо, ви це не можете зрозуміти, але от кожен, ми ніколи не кажемо, мій учень, твій учень, ми кажемо, твої діти, мої діти, наші діти. І ми, як дві мами і тато, дуже щасливі, що наші діти сьогодні до нас прийшли. Ну, хочу вас вітати ще раз у стінах нашої і вашої бувшої школи. І, як Лариса Маркіна вже говорила, ми згадуємо вас тільки добрими словами. Теперішнім дітям кажемо, які були колись розумні і гарні діти. Нам так само казали. Колись були ви такі, а зараз вже не такі. І дуже раді вас бачити, що ми тут зібралися, ще може хтось підійде більше. Хто міг прийти, дуже раді вас бачити, бо так зустрічаємося деколи в місті і аж така усмішка, що у вас, що у нас, радіємо тої зустрічі. І так хочеться більше і більше вас бачити, тому що ви для нас, як кажуть, деколи сядеш, переглядаєш той альбом і згадуєш якісь там уроки, моменти і так далі. І, ну, за вас я дуже радію. Життя пройшло не даром. Ми щасливі, що у нас були і що ми маємо що згадати. Так. Продовжується. Так. Я також рада вас вітати. Я вас бачу і бачу ваших вже дітей в третій школі. Тому те, що життя продовжується, і ми ще тут в школі, ну я. Дмитрович, Лариса Мартіна ще до цього порога підходить. От, завжди, коли ми зустрічалися такою трошки тіснішою компанією, маю на увазі, коли приходили випускники саме з мого класу додому, і завжди Лазорко Назар говорив, Ганна Іванівна, побажайте, щоб ми були успішними. Я думаю, що багато хто з вас вже свою стежинку вибрав в житті. Хтось ще, може, вибирає, в когось ще щось змінюється. Але хочу, щоб завжди ви залишалися такими, в першу чергу, добрими людьми. Добрими людьми. І коли є вас можливість допомогти один одному, щоб ви завжди могли протягнути руку один одному. Люблю вас, вже не плачу, як на випускному. Я так цей момент запам'ятала. Випускний, коли мені дали мікрофон в руки в спортзалі, і я не можу, комок став в горлі, і я не можу говорити. Так мені, ну, відчула, що от вже дітей треба відпустити від себе. От, наскільки дійсно ви були такими дорогими для нас і залишаєтеся такими дорогими. Приємних моментів дуже багато, таких і таких екстремальних моментів. Думаю, як А-клас пам'ятають, як Коля Миронюк. Момент в 6 класі, друга зміна і так далі. От, на все життя залишиться. Ну, шраму від укусу немає. Але така ситуація була дуже хвилююча. Так. І тому я хочу побажати, щоб ви завжди були хорошими, в першу чергу, людьми. От, люблю вас,
Чекаємо завжди вас тут. Ну, і приведіть побільше своїх дітей в третю школу. Я вже цього року свою внучку веду в третю школу. Дякую. Рада вас бачити. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, був такий випадок, я питала, хто ким хоче бути. Я пам'ятаю, Оля Петрик каже, я буду лікарем. Я кажу, ким? Вона каже, стоматологом. Я кажу, я вже тепер буду лікувати і лікувати зуби в тебе. Вона каже, приходьте. І це пройшло купа років. І я таки прийшла. І я тішуся, що Оля у нас просто чудовий стоматолог. Любчику, скільки ти ходив до школи за всі роки, то можна пальцях порахувати, але на всі зустрічі ти приходиш, ти молодець. Я тебе запам'ятала також. Так. Ні, в старших класах він вів дуже активну громадську діяльність, він допомагав, все організовував. Всі його любили. Так, всі його любили дуже. Любчик. Всі його дуже любили. Толік, твої замки стоять дотепер. І я всім кажу, то в мене такий учень був, Толік, він мені зліпив ті замки. І він каже, що вже не ліпить ті замки, а витвір його мистецтва є дотепер. Та, усіх вас дуже люблю, Мар'яна, Дзвіна. Стасишин уже Ліди вчу дітей і все на Христю кажу Ліда. Вона каже, я не Ліда, я Христя. Дуже приємно, що ви приводите дітей до нашої школи. Приємно вас зустрічати, приємно з вами спілкуватися. А зараз щось ви нам, мабуть, скажете. Дякую нашим вчителям, що все-таки ви знайшли цей час, тому що ми розуміємо, що кожен має свої справи, кожного свій життєвий шлях, але на цьому життєвому шляху ви знайшли час, щоб все-таки з нами зустрітися, згадати, посміятися, десь якісь моменти обговорити. Ну, завжди приємно вернутися у своє дитинство, яке ми провчилися в школі. І тому, перш за все, дякуємо за це вам. Хочу сказати всім, що основне для нас, я так думаю, що всі погодяться, це берегти своє здоров'я. Цей час нам показав те, що дійсно, коли ми всі здорові, ми можемо зустрічатися, ми можемо сміятися, ми можемо веселитися. І основне, щоб це найдалі так і було. Хочу від себе сказати, що в принципі вже зараз привожу свою дитину в школу, ну, вже в шостий клас. І все, як заходиться в школу, все вертається до своєї молодості, можна так сказати, шкільних років. І все згадується, де ми ходили на перерви, ходили в столовку по булочки, наприклад, завжди смачні, свіжі, бігали з третього поверху, з останнього кабінету, щоб бігом встигнути, щоб купити булочку. От, це життя, ми дорослішаємо, ми всі маємо свої вподобання, ми всі чимось займаємося зовсім різним, і водночас, коли ми бачимося, завжди дійсно це усмішка, це позитив, вітаємося, тому і надалі давайте так і продовжувати, берегти своє здоров'я і завжди з посмішкою зустрічати своїх однокласників і вчителів. Дякую. Ні, в мене найбільше запам'ятало, що як зошит забуваєш, мені ж близько тут бігти, я біжу бистренько на перерві, все встигаю і це. Та я не знаю, багато моментів різних було. І ну, для мене самі цінні, напевно, це якраз ті емоції, які от, ти переживаєш, десь згадуєш, і оце емоційне наповнення, то що мені здається, що це саме основне, ну, от, що супроводжує нас протягом нашого життя. Також хочу подякувати людям, які проявили цю ініціативу і доволі завчасно, і я маю можливість тут знаходитись сьогодні. То, що на 10 років якось, ну, мені сказали, але дуже короткий період був, я, на жаль, не зміг потрапити. Але насправді, ну, от навіть наставники, як виступали, класні керівники, я сидів і десь в мене по спині пробігли якісь мурашечки. І я впевнений, що якщо ми будемо зустрічатись на 20 років і далі, я буду згадувати ці моменти, і для мене це дуже цінно. Впевнений, що
Сьогодні ми проведемо гарний вечір, ще поспілкуємося з кожним більше. Хочу побажати всім, знаєте, якось так складається, ну от ми вже всі переступили за 30, і я от згадую часто, там 30, хто святкував, такий, о, вже четвертий десяток, там вже все, коротше, там капець і так далі. Але насправді, якщо так подивитись, то ну, в основному там ну, позакінчували університети, там в 23, хтось 24, хтось 22, поки там знайшли першу роботу, чи другу роботу, чи ну, якось знайшли своє місце і так далі, то насправді таких ефективних років їх було доволі мало, тобто їх було там в когось 5, 6, 7 і так далі. І це дуже мало в порівнянні з тим, що в нас ще попереду, тому я бажаю всім нам рухатись певно наперед, добиватись своїх цілей, виховувати своїх дітей, приводити їх по можливості в цю школу. І підтримувати зв'язок. Радий всіх бачити. Мені запам'яталося, як ми втекли з двох, мені здається, останніх уроків. І потім Володимир Дмитрович всіх обдзвонив. Ну, мене дома не було, звичайно. Так ми потім на другий день відсиділи 10 уроків. Математики. Я потім, математики. Я потім ще ну, з 2-3 тижні була на карантині. Сказали, що то підбурила всіх я, але я ніби всіх набити, хто не йшов. І мала всіх набити, але це тепер згадуєш з усмішкою. І ну, така була життєва ситуація, історія, але ну, не можна, бо можуть бути погані наслідки. Ой, у нас такий клас був, що я навіть не знаю, з чого почати. Історичний. То в нас. Я не знаю, я пам'ятаю, і коли Наталя бігала шваброю за копчиком вас, я не знаю, чи я це згадала, як вона бігала по класі, я страшно пищала, бо боялася, що вона його вб'є там. Та багато такого було. Дуже цікаві уроки були пізнавальні. Я не знаю, я завжди крутилася. Я і тепер не можу, мені здається, якось посидіти. Але було дуже класно. Я не знаю, в мене якось школою, я на 10 років не пішла, якось розстроїлася, бо наших було дуже мало, аж двоє. Це нас багато? Та, ні, з нашого класу, та, було дуже троє. Троє, та. Чуть-чуть більше, але вже не хотілося пропустити таку зустріч. Ще більше. Буде п'ятий. Так, я думаю, що Б клас, напевно, точно запам'ятається надовго. Я дуже рада всіх бачити. То якось так дійсно мурашки по тілу бігають, скільки років пройшло. Всі помінялись, хтось не змінився. Здається, що Лариса Марківна, вам час не підвладний. Ви якось, як тоді, так і тепер. Любчик зараз щось згадає. Цікаво. Да, цікаво. Що запам'ятав? Цікаво. Навіть не знаю. Та багато чого. А як Любчик креслив? О, це взагалі. Креслення як було. Мені здається, що це всі Любчик накреслили. В один момент якось мені подобалося вчитися, потім в один момент якось мені воно віддалилося від мене. Ну, в той момент, коли було креслення, це було прекрасно, так, що тобі подобалося вчитися. Я просто... Нам це підходило. У мене просто було дуже море енергії, я не міг висидіти. Я не міг сидіти, мене підривало, я вже біг куди завгодно, тільки не сидіти на одному місці. Ну, а це життя. Як ти потім надолужив, ті роки пропущені, ти вчився скільки років потім після школи? Багато. І в скількох вузах? В трьох. Ну, no. No, догнав. Відробляв, доганяв своє старе. Так, ну багато чого приємного, багато такого, ну, сварився з вчителями, ну, було. Юність, гормони особливо. А потім якось в десь в 10 класі якось мені заспокоїлося. І я вам скажу, дуже багато мені чого сподобалося в школу ходити, ця громадська діяльність, щось малювати, щось робити. І на танці ходити мені дуже подобалось. І після того, коли я закінчив школу, я ще десь років 5 ходив на танці. Клас! Так, ні, все, після того. Багато нічого. Комусь там далі. А мені пригадалося чомусь, як ми не лінувалися вставати на перший урок фізкультури. Пам'ятаєте? Ми приходили, нас було п'ятеро, напевно, з класу. Ми грали в волейбол. Перший урок. І ми приходили. Це круто.
Ну, мені насправді школа асоціюється тільки з позитивними емоціями. І навіть якщо там зараз подивитися назад, як це все відбувалося, да, було важко в плані там навчання, бо звичайно хотілося все пізнати, бути у всьому кращою. Але ці роки, насправді, от зараз, я розумію, були щасливими роками, вони були не кращими роками. Роками, які ніколи не повторюються, ніколи не будуть уже в нас. І от саме якусь конкретну історію згадати не можу. Все було класно. Але от зараз можу сказати свої якісь відчуття, не будучи 15 років в школі, відчуваєш тепло, затишок. І насправді дуже хочеться побувати в нашому класі, сісти за парту. Раніше ти тікав з класу, від парти. А зараз навпаки, от хочеться повернутися в ті роки і згадати. Тобі найбільше можна згадати, як ти з сестрою ходила. На початку року називати Марта, або Крися, йдемося, де хто стоїть. Це, мабуть, краще вчителів запитати, як вони нас відрізняли, як підлавлювали на цих моментах. Так, було. На початку року замітити, назвати когось. Марта? Так, і тоді вже все. Вже не було, підмін не було. А якби вже пара і пересіли б? Ну, до речі, в університеті ми дуже мінялися. Тобто я йшла, здавала один предмет за двох, потім Марта йшла, здавала два предмети там за мене, наприклад. Тобто абсолютно вчила одну дисципліну, здавала за двох, вона вчила іншу, здавала за двох. І це нам давало можливість... Так, на двох. На двох. І на двох. Да. І насправді це нам давало можливість працювати. Тобто я мала тоді час піти на роботу, а сестра вже тоді займалася навчанням і навпаки. В мене одні такі історії, що не можна таке записувати. Ну, чесно кажучи, дуже. Я Андрій Карпюк, хто не знає. Я вчився до 8 класу в школі, потім поступив у військовий ліцей в Богородчани, Макс поступив фізико-математичний, ми були разом в одному класі. Я живу на Доку, а Макс живе тут на Коперніка недалеко. Що я буду розказувати? А, ти хотів цю історію розказати? Хоч я другу розкажу. От, у нас було як все влаштовано. Я з лісокомбінату на велику кручу педалі до Макса, лишаю велосипед Макса, і потім ми з Максом приходимо в школу. От, але ми ж з Максом різні люди. Макс пунктуальний, я не дуже. От, і Макс мені ще дзвонить, каже, да скільки можна, ми вже на урок запізнюємося, давай бігом. От, і ми приходимо на якийсь урок, не пам'ятаю, це, по-моєму, українська мова була. Чи література, і викладач нам каже, о, брати степники прийшли. От. Так, Олена Єлівна. Ні, то не Олена Єліна, то була Тетяна Миколаївна. Олена Дмитрівна. О, я знаю дуже історію. Потім ще була історія дуже така цікава, яка, в принципі, якраз стала в основу мого життя. Це вирішувати проблеми. Третій клас. Мені мама каже, закінчиш школу з двома четвірками, решта, щоб все було 5. Куплю тобі велосипед. Ну, в мене математика і українська мова по-любому 4. Ну, тобто, там... П'ятибальна система буде. Так, п'ятибальна. Там, не, як не крути, 4 там по-любому. І тут вилазить трудове, теж 4. Ну, я ж такий вхожу, а в нас тут, я не знаю, чи працює ще дядя Володя. Ні, ні. Завгоспом працював. Я ходжу, а він мене весь час в школі... Тільки то не третій клас вже був. П'ятий? То п'ятий або шостий. Ну, та може, точно, ну, та трудове навчання. А, вже, ну, може, п'ятий, та, може, та, п'ятий, так. Та. Бо я в третьому ще не доставав, напевно, ну, так, до велосипеда. От, а він, я з ним якось завгоспом дружив, не знаю, він мені дав кличку, мафія, не знаю, чого він так собі придумав. Та я йду якийсь такий, він каже, що сталося? Я кажу, та хотів велосипед, походу велосипед мені не свідить. Він каже, що таке? Я кажу, та от така то історія, от, тут в мене трудове 4 виходить. А він в жарт каже, та які проблеми, неси бутилку, порішаємо. Ну я кажу, то все, зафіксував. На другий день я йду в школу, заходжу в магазин, ну а я ж п'ятий клас отакий. Кажу, дайте четвертку.
На мене дивляться, яку чверть? Кажу, татові треба, кажу, попросив, відправив, ось вам гроші. Ну, купив ту бутилку, приходжу в школу. От, кажу, ну, я прийшов. Він каже, ну, заходи, ми заходимо, а якраз ще, ще прибирає. Ну, ми зайшли там в якусь кибітку, прибирання це тут. Він каже, що ти хочеш? А я відстаю, рюкзак відкриваю, кажу, я приніс. Він такий дивиться, каже, що ти приніс? І прибиральниця з боку так дивиться. Каже, закрий, каже, йди геть звідси. От, але потім він каже, ну, пішов до трудовика. Ми сидимо на уроці, він заходить. Каже трудовику, каже, йди сюди. Вони вийшли з класу, поговорили. Він трудовик такий виходить, каже, що, Карпюк, хочеш 5? Ну, йди до дошки. Я пам'ятаю, як сьогоднішній день, як я розказую, як там ручний шуруповерт, а оцей, як ручна дрель працює, я там розказую, там жмеш, там крутиш. От. Такі от історії були. Але ти скажи, де ти ту пляшку дів? Ти не пам'ятаєш? А я ж потім, ну, понятно, що він її не взяв, а я ж такий думаю, мені ж кажуть, що то спирт, що воно має горіти. Я потім додому приніс, беру сірники, підпалюю, а воно не горить. Думаю, от підстава. От, так. Були такі історії. Так, велосипед мені купили, рама, карбон, 27 швидкості, все як має бути. Так. От. Ну і на сьогоднішній день також ми займаємося вирішенням проблем, розробляємо прилад для експрес-діагностики продуктів харчування, п'ятий рік розробляємо, ніяк його доробити не можемо. От. Ну, але... Інвестиції ж є. Та вже ті, що були, потратили, шукаємо нові. Добре. Все вийде. Олі, чекаємо. Добре, якщо вже згадувати історії, я собі тільки що згадала історію. Якщо ви пам'ятаєте, це десь уже старші класи, 10-й, ні, може не 10-й, може трошки раніше, має бути тематична з біології. Тематична оцінка. Згадуєте десь про диска. А в нас же ж як виходить, було спочатку урок в А-класі був, а потім якось зразу наступний урок у нас мав бути. Ну, ми би за перерву ну, ніяк би не встигли спитати відповіді, спитати там питання, ну і ми... Думаємо, що би то таке придумати. А в А-класі ззаду стінка була ціла, всі шафи були. Це. І ми беремо, і... Та, вся стінка ззаду в шафках була. Та я не пам'ятаю, в якому то. Ну, одним словом, що було. Ну, і ми беремо, додумуємося до того, що не пам'ятаю, який в нас в той момент був урок. Ми відправляємо диска свого, він у нас маленький був. Запихаємо до вас в шафу на цілий урок, щоб він записав питання, які Люба Іванівна буде диктувати, і щоб тільки продзвонить дзвінок, він прибіг з тими питаннями до нас, і щоб ми за перерву собі швиденько відповіді. Ну, звичайно, все було... В шоколаді диско прилітає з питаннями, ми все за перерву, всі відповіді, кожен собі шпаргалку написав. Все круто, ну якби не Ліля Гаврилюк. Ліля Гаврилюк. Ну, це ж запам'ятати там відповіді на 10-12 питань було нереально. І вона собі написала шпаргалку і на контрольній підглядає і списує. Ну, Люба Іванівна спалила її, підходить, ну і бачить шпаргалку, і каже, звідки шпаргалка? І то так давить, злосно. А Ліля, ну, не придумала нічого іншого, каже, це звідки, від диска? А ми такі, ну, типу, ну і викручуємося. А це ж в якому? То в вашому класі була диска Оксана, так. А ми такі... Та ми просто спитали там в Оксани Дисько, та й вона сказала. Ну, і, ну, але ми не хотіли так, щоб це з наїздом на цей. Люба Іванівна підійшла до Оксани Дисько. І щось там це, і Оксана зразу, що таке, я, це не я. І здали, і сказали, що Дисько сидів там в тумбочці. Ні, це здали, це в нас. Дисько вже казав, чи там 4 варіанти. Так, він все записав. Чотири варіанти.
Так, він все швиденько в шафі. Він цілий урок відсидів в шафі, не пікнув, його ніхто там не спалив. Ну, він просто, він, ніхто не знав. Урок закінчився, він прибіг до нас, ми все було ідеально, поки Ліля не цей, поки в Лілі не побачили шпаргалку. Це було так класно, але... Ну, і що з оцінками потім, як переписували роботу? Я вже не пам'ятаю, але просто сам факт цієї історії був. Значить, мене зі школи пам'ятається саме чітко, дійсно, історія, я тільки що сказав, з Бастилією нашою. Як Ганна Іванівна нас заставила, всіх, хто бігав Бастилію на перерві, писати розписки, і ми, між іншим, минулому... Да, ми минулий раз аж на 10 років зібралися, ми ті розписки почитали. Ну, це такий самий яскравий приклад, як дуже професійно поступила Ганна Іванівна. І, ну, на той момент це для мене був дуже весомий аргумент. Вона сказала, що якщо ви ще раз я вас побачу, що ви там щось туди бігаєте, щось робити, не курити, да, не то, що треба. По-перше, дуже смішно, як ми читали ці записки, що я, Степник Максим, зробив одну тягу, мені це не сподобалось, і я цього більше ніколи робити не буду. Ось, так все було дослівно. І дуже-дуже було класно, вона поступила професійно, що вона сказала, що я ще раз тебе застукаю, я передам цю записку батькам. Тому це був такий компромат серйозний, він був впливовий, тобто я часто про це згадував. Ну і дуже приємно, що Ганна Іванівна зберегла, і ми минулому році їх прочитали. Я навіть своїй дружині розказував, там, не знаю, можливо, дитині розкажу теж такі історії. Ось, тому... оце сама така. А дискотеки? Дискотеки? Ну, дискотеки в мене в голові все перепутано, тому що там щось з пивом, да? Ми щось з пивом в туалет бігли. Ну, було, я пам'ятаю, що ми якось... Ні, в НГДУ. Було в НГДУ, що ми якось... Так, да, ми якось переносили роїби пиво в цьому, і вона йшла, і пляшка випала зі штанки, чи звідки там розбилась. Ось, потім там теж на нас наказували. Але то мене було дуже часто, і в мене в голові перепуталось собі, коли то було. Контрольна з геометрії. Ну, не дуже я ту тему розуміла. Дзвоню вечором до Іри, кажу, Іра, поможи мені на контрольну. Вона каже, ну як я тобі допоможу? Каже, чекай, думаю, сижу, кажу, ти знаєш, я візьму копірку. Ти поставиш собі копірку і будеш писати, потім один номер мені і передаєш. Ну так, ну потім, звичайно, ми ще прочушці дали дзвінен варіант. Дзвіні потім, і дзвіна Романові. То була афера року. Я Миронюку, ну коротше так цей. Ну все, ну Іра пише, ну ти відповідно щось там накреслили, ще щось. Ну а я маю ж час, я вимальовую гарно, так все. Диктують оцінки. Бойкович – 10, Лавришин – 11. Я сижу така, Іра, я не хотіла. Ну, але я, звичайно, не пішла, не признала. От така була ситуація з копіркою. І... Ви знаєте, я часто, ну як часто, Микола Камеронюк в Штатах, але він деколи приїжджає. І він кожного разу мені дякує, що я давала йому списувати. Кожного разу, коли приїжджає. Але він дякує. А Володимир Дмитрович завжди він як за свята буде жирафою, бо я також. Про чітко пам'ятаю, що я грала баскетбол з хлопцями завжди, постійно. Ми грали, бігали. І то, що Люба Васильівна з математики завжди йшла по мене в спортзал і ходи на урок. Я кажу, на змагання, скоро вона каже, ходи на урок, там зараз буде контрольно. Ну, типу, я оце дуже чітко пам'ятаю. Але також дуже весело і чітко, гарно згадуються всі роки, які провели в класі. Тому що мені ще дуже, ну, типу, пам'ятається, що у нас було з 1 по 11 клас, ми були класом В. Ну, тобто, що ми не мінялися. Так. І назва у нас була одна. Тому так. Я так мав надію, що передні партии за всіх віддуються. Я навіть не знаю. Ну, так ж. Такі історії, які цікаві, вже порозказували, мені дуже пам'ятається, я пішов після 9 класу в коледж вчитися. Мені було дуже приємно завжди прибігати після коледжу, тобто, ну, в мене там 2-3 пари, може, було. Я ще заходив, жив на Рудняво тут, йшов з коледжу, заходив ще в школу, посидіти на уроках. Ну, було дуже приємно просто посидіти з тими вчителями, з якими я вчився, послухати їх. Володимиру Дмитровичу, це взагалі я так дякую. Мене викладачі завжди питалися, каже, ну, хто тебе так гарно підготував до математики? Я не знаю чому, але мені завжди в коледжі давали, як то кажуть, задачки з зірочкою.
Я крайня. Я Модяна Олександра. І мені завжди запам'яталося, як на мові завжди любила Мар'яна сісти з Копчиком Василем. І це була взривна смісь. Бувало таке, не пам'ятаю. Все, бо Вася вічно щось буркав, а Мар'яна як заходила сміятися, то це вже все, це півуроку пішло спати. Бо її заспокоїти не можу було, а Вася весь час сидів і щось бубутів. Вчителька каже: Вася до дошки, а Вася вічно сяде, надується, каже: а чого я не буду, а чого я, а чого завжди я. І це завжди, кажу, весело було. Так що, ну таке, у нас завжди весело було. Я собі згадала випадок, Оля мені нагадала про шафу, якраз оця шафа в цьому класі, коли ми захотіли втекти з англійської, а Надя Попович сказала, що вона тікати з англійської не буде. А в нас часу не було тікати кудись поза школу, і ми позалазили всі в ці шафи. Мені здається, що Оля також була. І Оля знала на німецької, і Оля знала. Оля, не чую. Оля, Оля, ти пам'ятаєш, як в шафу всі залізли, а Надя сиділа на уроці? Сказала, що вона не буде з англійської тікати. Ну і так вона пресувала, вчителька її пресувала, Надя не призналася. Ми так півроку сиділи всі в шафі, Надя сиділа. Ні. А потім не витримала вчителька, не витримала вчителька, ну як, одна сидить Надя. І я собі такий випадок згадала. І згадую, як ми Кольболюка завжди мочили: Андрій, дай списати, Андрій, ви замагали, я ще свої не написав, будь ласка, дай списати. Ну, випадків багато цікавих. А я можу сказати, як у 9 класі, я дуже була впевнена, що мені треба поступати в коледж, бо це самостійне життя, і там є стипендія. І Ганна Івановна казала, що будеш погано вчити історію, я тобі поставлю погану оцінку, і у тебе тільки 3 шанси на перездачу. І так приходжу на другу вже перездачу, там погана оцінка, якась там 8, приходжу на перездачу 9. Приходжу на третій раз, а Ганна Івановна каже: то щось так погано, каже, ти щось не вивчила, ти не прочитала. А я кажу: Ганна Івановна, можна я ще раз на третю прийду? Якось так. Передавай дізнання. Я ще згадала один випадок, але я не знаю, чи то гарно таке розказувати, то Ганна Івановна. Пам'ятаєте, у вас був на історії екзамен і про один білет ніхто не хотів писати, бо це ж треба було писати всі. Про нашу щось, про наш край. І думаю, та ж, ну та не, воно не попадеться. Я всі білети вивчила, а один не вивчила. І попадається мені цей білет. І сидить директор. Ну хтось всі сиділи. Ні, по-моєму, вони вийшли, коли я щось там розказала, таке як з горячки. І тут заходить завучка. Я вже не знаю, що казати. А Ганна Іванівна каже: давай ще раз то саме. Ну, бо вона знала, що я всі решта білети знаю. Один не знала, і я ще раз то саме. Це було сильно. А я не знаю навіть, що сказати. Я тільки, в мене тільки хороше про школу, як дехто каже: ой, швидше б школу закінчили. А я би в школі, напевно, вчилася і вчилася. Ну, не знаю, в мене тільки позитивне, а ще мені дуже запам'яталось то, що як ми тікали, то тікав весь клас. І в мене таке враження, що то і знав Володимир Дмитрович, що ми тікаємо. То всі такі дружні, ота дружність така. І не тільки один наш А-клас, ми всі разом дружили, всі наші три, як в кінці вже три класи, так якби дружня сім'я. Ну, то якби, я тільки позитивно згадую про школу і про ту дружність. Ні. З вашого точно ні. Та я за то говорю, що ми поки всі домовлялися, то напевно один чи два рази втекли. А так всі поки домовляємося, дзвоник задзвонить, а та ладно, вже сидимо далі, сидимо. Тобто тільки позитивно, не знаю, в мене дуже теплі враження про школу, про класних керівників, бо в нас їх було декілька, багато їх було. Я не знаю, в мене школа, я як сюди приїжджаю на двір, я завжди приїжджаю і дивлюся наш клас, наші вікна. Ну, я згадую, як Ганна Іванівна мені казала, ще рік школи, я буду відмінницею.
що Олі списувала, не там Оля, і ще б була відмінниця. І саме головне пам'ятаю, як ми прийшли, я привела малу у перший клас, і ми попали у наш клас, як ми вчилися в початковій школі, дуже і багато чого не змінилося. Ну, що є багато чого згадати і цього всього. Та їх уже скоро, значить, Торік, їх уже скоро треба буде реставрувати. Краще зробити. Так, міг би реставрувати вже треба. Я боюся, якщо навіть помити добре, боюся, що то вже та фольга за стільки років, знаєш, з тих замків звідси. Що підскажеш? Ну. Я кажу, то Любчик теж забув. Каже, ти не пам'ятаєш, як ми креслення, я пам'ятаю перед уроком, що Таня Кузик з нами була. Отут ми сиділи, ми вко все. Давай, ми все, зараз урок. А ти мені так рівненько виводив просто. Ну, ідеально. Бо мені ще страх пам'ятаєш. Я вже забув. Ну. Та це коли, якщо тоді ще було 20 років, то... Я пам'ятаю чогось дискотеки, і я до сих пір згадую, до сих пір з казу свою, як ти гарно танцював медляк. Чесно, він то, бо то переважно, я так пам'ятаю, на людину прийдеш, то як всі танцюють. Так. А Толік, він дуже мав, тобто, якесь почуття пластику. Пластику. І таке, я не знаю чого, ти може вже і сам це ніколи не пам'ятаєш. А я кажу, а в мене в школі, кажу, був так, однокласника, він так класно медляк танцював. Ну, воно приємно, бо то постійно стоїть, так пам'ятаю, не було, не прийде туди-сюди. Ну, у нас клас був такий позитивчик. З вами сумно не було. Кожен день ішов і думав, Боже, що мене нині ж чекає. Це точно, це просто. Я ще пам'ятаю, це тверджу, біля телевізору, там картина була по вибуху Булгакова, «Мастер Маргарита». Он там мої картини. О, бачиш? Так, вони там всі ще є. Я не забував. Запам'ятав. Так, вони всі там були. А я просто, мені дуже сподобалося. Та я його тоді перечитував не раз. Я дивився серіал, то він що колись випустили. Мені просто дуже сподобалося. Я собі запам'ятав. Ну як вам? Ще на один день би повернулися? Школа здається дуже маленькою. Правда? А тоді така велика здала була. Макс, хоче ще наверх. Як казали, довгий темний коридор – це святе. Так всі його любили. Боже, а колись я пам'ятаю, оці такі снайми, як були, а ми дурні, бо ж ми дурні були, купили таке червоне, мені отут на руку, а я так пам'ятаю, це йому коли, Боже, мені погано, ти що таке? Чевелі налякалися, що я руку собі тут подерла, а то ми грали. А червоне, згадай, колись були, стояли ці шви, маленьких ловили ці, що носилися як шалені. Ну, але колись, як ми були малі і старшокласники, то ми прямо в копу при них йшли. Так. А стояли колись в коридорі, десь уроки йдуть. Ти чого не вони уроці? З якого класу? За вухою ми пішли. Так. Ти щось спізнився. Доброго дня. А це відео чи фотографія? Фотографія в рижі. Хто ще не підписався, підписатися.